Я їх люблю. Безумовно, свою дружину. Мої діти, головні люди для мене. Не часто бачу. Батьки. Їх зовсім не бачу. А дружиною пишаюсь дуже сильно. Вважаю, що вона робить все заради... Я просто розумію, що вона за людина, заради дітей і держави. Ну, хотілося б, щоб трішки заради мене, а вже ж. Я так вже жартую. В серці вони всі є, в серці. І я, бачите, я вам сказав чесно, що це буде найскладніше. І тому не можу нормально вам відповісти. Головне їх не підвести. Головне, щоб моїми дітьми, щоб мої діти пишалися мною. Я радий, що вони в Україні, що вони навчаються в українських вузах.